Поки в нас є електрика, поки в нас є інтернет, ми розпочинаємо. Добрий вечір, дорогі друзі. Я вітаю усіх. Ми дуже вдячні вам за те, що ви приходите слухати наші лекції, що ви реагуєте, цікавитеся. І це прекрасно. І от сьогодні у нас чергова лекція нашого лекторію «Спадщина кримських татар» під назвою «Довге 19 століття в кримській історії. Від демографічної та соціально-політичної катастрофи Чорного століття до початку національної модернізації». Наш лектор Андрій Іванець, кандидат історичних наук, провідний науковий співробітник музею Голодомору. І я дуже прошу до слова пана Андрія. Щиро вітаю всіх наших слухачів, всіх тих, хто знайшов час, щоб послухати про важливий період в історії кримськотатарського народу. Ми дійсно будемо сьогодні говорити про довге 19 століття в історії Крима і його корінного народу. Це один із найбільш драматичних періодів в історії кримськотатарського народу, іноді навіть відверто трагічний, але з іншого боку, це і період, коли кримські татари розпочали свій рух вже до формування модерної етнонації. Розпочався цей період із анексії Кримського ханства всупереч Кучук-Кайнарджійського мирному договору, яким гарантувалась незалежність Кримського ханства, не втручання в його внутрішні справи ані Османської, ані Російської імперії. Російська імперія анексувала Кримське ханство у 1783 році. Попередній лектор вже про сам спосіб приєднання, незаконного приєднання анексії Криму розповів. Тож я зупинюся на тому, що відбувалося далі із Кримом і з його корінним народом. Нова імперська адміністрація, яка порядкувала з цього періоду в Криму, вона почала із адміністративних змін. В Криму була запроваджена Кримський земський уряд у складі представників родової аристократії і мусульманського духовенства на чолі з Мехмед Беєм Ширінським. Але насправді навіть в цей період, коли нібито урядував Кримський земський уряд, в Криму стояли 3 корпуси російських військ, і саме російська військова адміністрація здійснювала реальну владу. Вже наступного року, 1784 року, відпала необхідність у прикритті анексії, і замість Кримського земського уряду було створено Кримське обласне правління, тому що у лютому 1784 року була створена Таврійська область у складі, власне, Кримського півострову, прилеглих земель материка і Тамані. Вже керівником Таврійського обласного управління став російський генерал Каховський. І цей момент, він примітний в історії кримськотатарського народу тим, що на їх батьківщині, де кримські татари складали абсолютну більшість наприкінці 18 століття, і вже до 1917 року в керівництві тих адміністративно-територіальних одиниць, які створювала Російська імперія на місці колишнього Кримського ханства і включала в їх склад Крим, кримських татар не було. Окрім такої політичної дискримінації, спостерігалися і утиски в сферах релігії, в соціальній сфері, в економічній і багатьох інших. Окрім сваволі, власне, військ, російських, які були розташовані на Кримському півострові, більш довготермінові негативні наслідки мала земельна політика, яку проводила Російська імперія в Криму. Користуючись тим, що кримські татарські землевласники, селяни, вони були не обізнані з російським законодавством, більшість з них просто не знали російської мови, почався процес експропріації, фактично вилучення землі у кримськотатарських селян і у деяких інших кримськотатарських власників.
Російська імперія щедро роздавала своїм сановникам, а також поселенцям, переселенцям і колоністам іноземним, яким надавалися пільги при переселенні в Крим, землю, і значна частина цих земель вона просто вилучалася у кримських татар. От кричущий випадок, але досить типовий, наприклад, стався в 1799 році, коли війська в Байдарській долині оточили 12 найбільших сіл і просто змусили тих людей, які в них проживали, залишити їх, тому що ці землі були передані Мордвіновому, російському поміщику і адміралу. Знайти управу на таке свавілля кримськотатарським селянам, звісно, було дуже важко, а в багатьох випадках неможливо. З тим же самим Мордвіновим судилися мусульманські селяни. Вони подали в суд ще на межі 18-19 століття, і суд продовжувався, власне, до встановлення вже комуністичного режиму в Криму у 1920 році. Рішення не було винесено. Показово, що прокурорський нагляд самої Російської імперії на початку 19 століття показав, що левова частка порушень, які відбувалися в Криму законодавства, вона припадала саме на суди і на російське чиновництво. Російські ж сановники отримували просто колосальні земельне володіння в Криму. Варто нагадати, наприклад, що Григорій Потьомкін отримав 13 тисяч десятин, його секретар Попов майже 30 тисяч десятин, адмірал Ушаков 8,5 тисяч десятин, а той самий Мордвінов, якого я вже неодноразово згадував, 5,5 тисяч десятин. Тобто отаке обезземелення селян, воно нанесло дуже серйозний удар по кримськотатарському народу. Але, на жаль, це був не єдиний удар, який зазнав цей народ в результаті захоплення території Кримського ханства Російською імперією. Загалом, знищення кримськотатарської державності, перехід в інший цивілізаційний простір, розрив зв'язків із Османською імперією, султан якої був одночасно і халіфом, тобто лідером мусульман-сунітів, і мав традиційні зв'язки із кримськими мусульманами, і перехід в Російську імперію, правителі якої формально вони були православними і фактично керували православною церквою. Інші потрясіння, вони призводили до вкрай негативних наслідків. Варто нагадати і про ситуацію із ногаями, які були виселені на Кубань, і в 1783 році вони, власне, їх мурзи також прийняли присягу на вірність російському трону, і після того отримали наказ вивести народ на Урал. Більшість ногаїв, підданих, власне, кримського хана, вони не хотіли виїжджати на нові землі. Розпочалося повстання, і це повстання було дуже жорстоко придушено Суворовим. Зокрема, закарбувалася в пам'яті цього народу різанина в урочищі Керменчик 1 жовтня 1783 року, коли тисячі і тисячі представників цього народу, в тому числі жінки і діти, були просто вирізані і російськими військами. І сьогодні це самі ногаї згадують як, власне, акт геноциду. Про це в Криму, звісно, знали, і в самому Криму не всі хотіли приймати присягу російської імператриці. Частина відмовлялася це робити.
І в результаті значна частина кримськотатарського народу вона почала переселятися до Османської імперії. Цей процес називався масовою імміграцією кримських татар мухаджирством, тобто коли кримські мусульмани переселялися, і мусульмани з степової частини колишнього Кримського ханства, вони переселялися в мусульманську Османську імперію із країни невірних. Дуже велика хвиля імміграції відбулася фактично наприкінці 18 століття. Є різні оцінки, і в минулій лекції ви чули оцінку, що було виселено від 120 до 150 тисяч кримських татар в результаті приєднання до Російської імперії Криму. Імператриця всеросійська Катерина II, вона в 1787 році провела акцію пропагандистську і політико-дипломатичну поїздку в Крим. До війни в Криму говорили про російські сили, що це була туристична поїздка. Але насправді це був акт державної ваги, на який було витрачена колосальна сума – 15 мільйонів рублів. На той момент весь бюджет Російської імперії річний складав орієнтовно 35-40 мільйонів рублів. І от на цю поїздку була витрачена ось така колосальна сума. Це була фактична підготовка до агресії подальшої агресії проти Османської імперії. Йшла реалізація грецького проєкту. Сама анексія Крима – це була частина цього проєкту, тобто намагання Росії захопити пролів Босфор і Дарданели, Константинополь і відновити Візантійську імперію, поставивши на її чолі представника дома Романових або Романових Гольштейн-Готторпів, насправді, на той момент. В рамках цієї політики реалізації грецького проєкту в Сімферополі відбувалися перейменування тих міст, які існували за часів Кримського ханства. Наприклад, місто Акмеджит, яке виникло ще наприкінці 15-го, на початку 16 століття, було резиденцією другої людини в ієрархії Кримського ханства Калга Султана. Воно стало губернським, спочатку обласним, потім губернським центром і отримало назву в 1784 році Сімферополь, тобто місто користі. Гізльов, головне портове місто Кримського ханства, куди прибували хани спершу перед вступом, власне, в управління в Криму, воно отримало назву Євпаторія. Хоча в давнину, в античності, це місто носило іншу назву. Старий Крим, Ескіки Рим, місто отримало назву Левкополь. Кафа отримала назву, яку мало місто попередник Кафи, Феодосія. І цей, власне, шлях перейменувань, він доповнювався іншими символічними діями. Зокрема, тоді ж, в 1784 році, була Таврійська область отримала герб у вигляді візантійського орла з щитом і золотим, синім блакитним щитом і жовтим хрестом православним. І ось під час поїздки вже Катерини II в Крим, яка їхала з великим почтом, із іноземними дипломатами, і навіть з іноземними правителями, зокрема і насамперед, власне, з імператором Австрійської імперії, обговорювалися питання подальшої експансії на південь. Одразу після цієї, в лапках, туристичної поїздки Османська імперія проголосила
війну Росії. Однією з головних цілей було власне відновлення Кримського ханства. Це сталося в тому ж самому 1787 році. Варто зазначити, що сама анексія Крима, півострови Тамані і Кубанської сторони, вона не знищила цілком Кримське ханство. Були спроби його зберегти, зокрема на Північному Кавказі, спираючись на абазинів, на ногайців, вів боротьбу Бахадир Гірай, який займав вже ханський престол в Бахчисараї. Пізніше, якраз під час російсько-турецької війни 1787-1791, або за новим стилем 1792 років, в Буджаку, тобто в західній частині Кримського ханства, були визнані ханами Османською портою, спочатку Шахбаз-Гірай, а потім Бахт-Гірай. Але Російській імперії вдалося перемогти у цій війні, і сам перебіг цієї війни, він позначився знов-таки негативно на кримсько-татарському населенні, тому що проводились акції вилучення озброєння, проводились акції з часткового переселення із узбережжя кримсько-татарського народу. І зрештою був підписаний Язький мирний договір за новим стилем у січні 1792 року, за яким Османська імперія визнала входження Крима до складу Російської імперії. Російська імперія після того робила певні кроки для того, щоб підтримати лояльність кримських татар. Як дуже часто це робилося і в інших регіонах, імперія Романових, вона спиралася на знать і на духовенство, тобто на привілейовані стани. І в 1796 році були визнані привілеї мурс татарських, які вже визнавалися на рівні російського дворянства, а також були визнані право не платити податки мусульманського духовенства. Цікаво, що і кримськотатарським селянам теж був зроблений формальний крок назустріч. Вони визнавалися казенними селянами, державними селянами, і тобто вони нібито не мали підлягати утискам з боку російських поміщиків. Ну, насправді продовжилися утиски селян. Про це писав, зокрема, генерал-губернатор Новоросії вже на початку 19 століття. Він писав про нову хвилю виїздів кримських татар-селян і пояснював це їхнім обезземеленням і сваволею щодо цієї категорії населення. Під час сучасної анексії Криму або спроби анексії в 2014 році, ми бачимо, що одразу після так званого референдуму і спроб взяти під контроль Меджліс це не вдалося, і в сучасній історії держава-окупант, вона заборонила діяльність, власне, органів національного самоврядування. Але державі-окупанту вдалося перетягнути на свій бік значну частину духовенства, і саме через цю категорію людей сучасна Росія намагається впливати на кримський татарський народ. От подібна політика проводилася і наприкінці 18 століття, коли була знищена кримсько-татарська державність.
але Російська імперія намагалася використати для впливу, для контроля за кримськотатарським народом духовенства. В 1794 році в своєму указі Катерина II говорила про створення Таврійського магометанського духовного правління і про призначення муфтія мусульман Криму. В реальності бюрократія російська, вона розтягнула момент від проголошення Таврійського магометанського духовного правління до його початку реальної його діяльності практично на 40 років. Почало воно діяти Таврійське магометанське духовне правління лише в 1832 році після ухвалення вже положення про Таврійське магометанське духовне правління. Це цікавий інститут, бо Російська імперія, вона бачила небезпеку у мусульманському духовенстві, вона обмежувала деяким категоріям віруючих виїзд в хадж, тобто в Мекку, оскільки вона знаходилась в Османській імперії, затягували з виданням паспортів, іноді їх не видавали, обмежували кількість мусульманського духовенства, слідкували за ним. Але разом з тим, от через цей інститут муфтіята, духовного правління, намагалися проводити контроль за кримсько-татарським населенням одночасно. На початку 19 століття в Криму відбулися чергові адміністративні зміни. В 1802 році замість власне Новоросійської губернії, яку запровадив в 1796 році Павло І, він фактично скасував Таврійську область, тому що її запровадила його бабка Катерина II, яку він не любив. І він включив Крим в якості Кримського округу до Новоросійської губернії. Після вбивства Павла І, його син Олександр І, він в 1802 році у жовтні створює Таврійську губернію у складі, знову ж таки, Кримського півострова, прилеглих материкових земель і Таманського півострова. З невеликими змінами ця Таврійська губернія проіснувала до періоду війни революції 1917-1920 років. Той же самий, до речі, Павло І, російський імператор, він перейменував кілька міст в Криму, повернув Сімферополю, зокрема, назву, вже так трошки на російський манер, але називалось місто офіційно Акмічеть. І Севастополь був названий Ахтіяром на честь поселення, фактично, яке існувало на тому місці, де пізніше Російська імперія почала розбудовувати базу Чорноморського флоту і будувати місто Севастополь. Вже Олександр І повернув назву імперського Акмісджиту, він знову стало це місто Сімферополем, а назва Ахтіяр, вона протрималася трошки довше і була змінена вже в 20-х роках 19 століття. Тут мусульманське духовенство, яке діяло на території Криму, після ухвалення в 1831 році положення
про Таврійське Магометанське духовне правління. Воно опікувалося віруючими не лише на території, власне, Криму і Таврійської губернії, а також на території шести західних губерній, на землях Білорусі, Литви, Польщі і України. От на території Волинської губернії також діяло, власне, Таврійське Магометанське духовне правління. Це говорило про зв'язки кримських татар із насамперед татарами-липками, литовськими татарами або ще польськими татарами. Це все назва одного народу, по-різному його називали. І цей зв'язок зберігався до періоду війн і революцій. Литовські татари з'являлися в Криму і в тому числі в Суспільному Русі. І що цікаво, Таврійське Магометанське духовне правління, воно зберігало обмежену автономію. На відміну від Оренбурзького Магометанського духовного зібрання, яке було утворено раніше, в 1788 році, і керівником якого призначала російська державна влада, в Криму спочатку діяв дещо інший порядок призначення муфтія. Його обирали представники мусульманського дворянства, предводитель дворянства Таврійської губернії, представники мусульманського духовенства і представники навіть від властей і певних релігійних громад. Вони обирали 3 представників на посаду муфтія, і потім вже це Російська імперія, власне, обирала міністр внутрішніх справ, він подавав ці кандидатури імператору, і імператор затверджував одного з 3 запропонованих кандидатур. Тобто це давало таку хоча б обмежену, але все-таки автономію у релігійних справах, особливо якщо порівняти з іншими мусульманськими структурами, які діяли у Російській імперії. Крим в першій половині 19 століття активно колонізувався. На його територію заселялися вже з кінця 18 століття завдяки колонізаційній політиці Російської імперії. Спочатку греки з Османської імперії, албанці, болгари, пізніше німці. І, звичайно, що із вже території безпосередньо Російської імперії переїздили представники і солдат, і кріпосних селян переводили, частина позаштатного духовенства, старообрядці, козаки, деякі інші категорії населення. Ну, насамперед, це були великороси. Це призводило до поступової зміни демографічного складу населення в Криму. На середину 19 століття, на 1850 рік, кримські татари ще складали 65, абсолютно більшість населення в Криму, десь трохи більше 7% українці складали, трохи менше було етнічних росіян, і ще були представники німців, вірмен, болгар і так далі, кількох інших груп, ну, звісно, караїмів, корінного народу. Негативно вплинула на долю кримськотатарського народу Кримська війна, яка розпочалася і відбулася всередині 19 століття. Це був найбільший військовий конфлікт у Європі між наполеонівськими війнами і Першою світовою війною. Конфлікт, власне, чужий для кримськотатарського народу, але який завдав величезного
негативного впливу на корінний народ. Російська імперія намагалася реалізувати свою мрію по захопленню Османської імперії, навіть запропонувала Великобританії брати в тому участь, але прорахувалася, висунула претензії Османській імперії, розпочала в 1853-му війну проти неї. Але війна була для Російської імперії невдалою. Османська імперія отримала підтримку від Франції, Великобританії, пізніше Сардинського королівства. І в результаті у вересні 1854 року союзні війська Османської імперії, тобто Британії війська, Франції і Османської імперії, а пізніше і війська Сардинського королівства, вони висадилися в Криму. 60-тисячна армія вирушила із Євпаторії на Севастополь. В цій армії перебував Месуд Гірай, нащадок ханського роду, який був османським чиновником. Він на певний період отримав підтримку з боку Франції і тому опинився у Євпаторії. Частина кримських татар, яка проживала в Євпаторії, в районі Перекопу, вони його підтримали. Але це була менша частина кримських татар, хто його підтримав. Таврійське магометанське духовне правління, Ногаї, півночі Таврійської губернії, вони його не підтримували. Вже восени того ж 1854 року, попри переможні дії союзників в Криму, Месуд Гірая із Крима видалили, але розмови про нібито зраду кримських татар, вони в колах шовіністично налаштованого чиновництва вони відбувалися. І це попри те, що значна частина кримських татар, вони підтримували дії, власне, російської армії. Загалом тягар цієї війни, він значною мірою впав на плечі кримсько-татарського народу, тому що його примушували виконувати, його представників кримсько-татарського народу примушували виконувати гужову повинність, нести інші тягарі. Війська російські, які перебували в Криму, часто займалися здирництвом, попросту виловлювали кримськотатарських чоловіків і погрожували їм виселенням, якщо не отримують певний викуп. А на вищому рівні відбувалися теж розмови про виселення кримських татар, зокрема губернатор Адлерберг. Він говорив про те, що необхідно, наприклад, виселити кримських татар з південного берегу, переселити їх в Курськ, а на їх місце заселити російських селян. Всі ці перипетії, хоча тут варто відзначити, що були ще інші пропозиції по виселенню кримських татар, було навіть рішення восени 1854 року відселити їх із узбережжя, але воно не було виконано через військові дії. Все це створювало тиск на кримськотатарський народ, і імміграція невеликими групами кримських татар, вона розпочалася ще восени 1854 року. Вона продовжилася і збільшувалися її масштаби наступного року. Навесні вже тисячі кримських татар виїздили. От, наприклад, із району Євпаторії виїхало 7 тисяч кримських татар. І адміністрація Криму, вона вирішила поцікавитися думкою у нового монарха, Ніколай І, Микола І, який розпочав Кримську війну або Східну війну. Він помер на початку 1855 року, і на трон зійшов Олександр І. І Олександр І, отримавши такий запит від кримської адміністрації, він відповів, а запит був, власне, про те, чи варто чинити препону виїзду кримських татар.
Його відповідь була наступна, що не варто чинити перепон виїзду кримських татар. Навпаки, варто скористатися ситуацією для того, щоб позбутися цього народу. Російська імперія самодержавна, слово самодержця, монарха, воно було спущено вниз, і Кабінет міністрів отримав цю інформацію, вказівку фактично до дії, і губернська влада. І генерал-губернатор Новоросії Строганов, він передав цю думку царя своїм підлеглим вже більш такому концентрованому вигляді. Він попросту заявив, що його високість, власне, побажав позбутися цього лиховісного, ну, в оригіналі зловредного народу. І еміграція, звісно, продовжувалася, причому після Кримської війни, яка завершилася поразкою Російської імперії в 1856 році, ситуація для кримських татар не покращилася. Паралельно на Кавказі йшла жорстока війна проти горців. В 1859 році частина горців емігрували через Крим. Це дало поштовх і кримським мусульманам до виїзду. Вони боялися за свою долю. І були чутки, що ніби планують виселити і кримських татар в Оренбурзькі степи, і ніхто не поспішав спростовувати такі чутки. І в результаті в 1860-1862 році відбувся пік міграції вимушеної кримських татар. Із Криму, з півночі Таврійської губернії виїхало понад 192 тисячі осіб. Це насамперед кримські татари були і були нагаї з північної Таврії. Це цифра дуже значна. Її можна порівняти, власне, з тією цифрою депортації насильницької, тотальної депортації кримських татар у 1944 році. Це був драматичний, трагічний епізод в історії кримських татар, ця масова імміграція, оскільки в Криму фактично 2/3 кримських татар виїхали за межі своєї батьківщини. Їх доля склалася багатьох трагічно, просто в період ще виїзду і одразу на місцях поселення в Анатолії, в Добруджі загинуло до 60 тисяч кримських татар. Населення в Криму загалом в результаті зменшилося на 40%, знелюднило в майже 800 населених пунктів на Кримському півострові, 457 мечетей залишилися без прихожан. І, тобто, можна уявити собі масштаб біди, яку зазнав кримсько-татарський народ. І це втрати не лише демографічні, а це виїздили носії культури, це, відповідно, вдаряло і по можливості зберігати і розвивати культуру кримсько-татарську. Це був удар економічний, тому що люди навіть кидали просто значну частину свого майна і землі. І пізніше, коли вони виїхали, це позначилося на економіці Криму, оскільки дорожчими стали продукти, дорожчими стали проведення сільськогосподарських робіт і були інші негативні наслідки. Російська імперія натомість продовжувала в другій половині 19 століття інтенсивну колонізацію цих земель, на спустошені землі заїжджали нові колоністи, були серед них і представники тих етнічних спільнот, які заїжджали ще до Кримської війни, з'явилися нові переселенці, наприклад, у вигляді естонців. Загалом Крим значною мірою змінився після Кримської війни. Сама війна дала поштовх до модернізації відсталої Російської імперії.
Росія після поразок дуже усвідомлює свій реальний стан, і стало очевидним, що в такому вигляді, в якому вона існує, вона приречена на величезні проблеми, і тому той самий Олександр І, він починає реформи. Зокрема, запроваджується в 1864 році суд присяжних, запроваджуються в 70-х роках органи самоврядування земські і міські, відбуваються деякі інші реформи. В Криму запроваджуються школи для кримських татар, це така шкільна семінарія у Сімферополі, інші російсько-татарські школи. Вони з одного боку сприяли підвищенню освітнього рівня для частини кримських татар, але вони також виконували русифікаторську функцію, яка, власне, була їм притаманна. Продовжуються такі негативні процеси і в подальшому, але от перший період перебування Криму у складі Російської імперії, його умовно можна завершити 1883 роком. Це завершилося чорне століття в історії кримських татар, зокрема, турецький історик кримсько-татарського етнічного походження Хакан Каремли, він називає цей період чорним століттям, і воно в кримсько-татарській суспільній свідомості укоріняється. Це пам'ять саме про цей період такий, тому що народ зазнав втрати державності, утисків у релігійній сфері, соціальній, політичній, культурній. Поступово народ перетворювався на безправну власне спільноту на своїй власній землі, і тому от це закарбувалося століття як чорна в пам'яті кримських татар. Але негативні процеси продовжувалися і навіть на початку 19 століття були подальші еміграції вимушених кримських татар, зокрема після запровадження обов'язкової військової повинності в 1874 році, в 90-х роках, під час російсько-турецької війни 1877-78 років. Із Добруджі кримські татари десятками тисяч виїхали на територію Османської імперії, оскільки ці землі Добруджі були розділені між Болгарією і Румунією. Остання велика міграція кримських татар, викликана, знову ж таки, значною мірою обезземеленням, вона відбувалася на початку вже 20 століття. 18 тисяч кримських татар залишили свою батьківщину і виїхали до Османської імперії. Продовжувались утиски наприкінці 19 століття в релігійній сфері. Зокрема, була запроваджена особлива комісія з вакуфів. Вакуфи – це благодійне майно, яке мусульмани передавали для освітніх і релігійних цілей. І це були землі, будинки, грошові внески. Вони використовувались насамперед для підтримання мечетій, учбових закладів, таких як мектеби, таких як медресе, для підтримки текіє. Текіє – це обителі дервішів, такий схожий на мусульманський варіант монастиря, і на інші благодійні справи. Так ось це велике майно, воно давало можливість мусульманському духовенству підтримувати релігійне життя, виконувати інші корисні функції, ну, наприклад, реєстрація браків, шлюбів для своєї громади. Особлива комісія з вакуфів, утворена в 1885 році, взяла це майно під контроль і насправді розпоряджалася їм дуже недбало і часто просто використовувала його не на користь кримських татар. В 1891 році був змінений порядок обрання муфтія і кадіаскера. Це друга особа за значимістю в Таврійському магометанському духовному управлінню.
з того моменту, власне, міністр внутрішніх справ сам пропонував вже імператору, імператор призначав просто муфтія або виконуючого обов'язки муфтія. Але одночасно з цими негативними процесами ми бачимо і початок того, що так метафорично називають кримськотатарським відродженням. Фактично, ми можемо говорити про початок формування вже модерної такої етнонації, кримськотатарської етнонації. І тут переломним роком дійсно можна вважати 1883 рік, і пов'язаний цей перелом з діяльністю насамперед видатного кримськотатарського просвітника, реформатора тюркського мусульманського світу, педагога, видавця Ісмаїла Гаспринського. Ісмаїл Гаспринський походив із родини, яка отримувала дворянство за службу. Народився він в 1851 році в селі Авджикой під Бахчисараєм. Отримав домашню освіту, навчався в Сімферопольській гімназії, потім в Воронезькому кадетському корпусі, в Москві навчався теж у військовій школі. Він далі мандрував в Османській імперії, був у Франції, зокрема в 70-х роках, слухав лекції в Сорбоні, був певний час секретарем Івана Тургенєва. Далі він знову мандрував по Близькому і не лише по Близькому Сходу, і не лише там. Це дало дуже широкий такий горизонт розуміння проблем тюрків і мусульман для Ісмаїла Гаспринського. Він повертається в Крим, стає класним Бахчисарайської думи, потім Бахчисарайським міським головою. Він з 1879 по 1884 рік був, причому проявив і свої адміністративні таланти, оскільки бюджет міста за його головування зріс в 3 рази, він збільшив присутність мусульман у думі, квоту, за якою обиралися гласни від мусульман. Загалом місто зазнало позитивного впливу під його керівництвом. І одночасно він проводив дуже важливу просвітницьку діяльність. Він намагався подолати негативні явища, які існували у мусульманському і тюркському світі, завдяки поєднанню нових європейських знань, нових технологій, які були в Європі, із традиційним, власне, ісламським світорозумінням. Тобто це була модернізація ісламського і тюркського світів, і він починав із освіти. Він став одним із провідних діячів запровадження шкіл нового методу навчання, джадідізма. Нові школи називали метод, за яким велося викладання в цих школах усуль ал-джадід, звідси, тобто новий метод. І от він став одним з чільних діячів, фактично найбільш впливовим діячем руху джадідізму на території Російської імперії. От новометодні школи вони запроваджували поруч із навчання Корану, арабської мови, вони запроваджували цикл світських дисциплін, російську мову, кримськотатарську мову. І це вдавалося завдяки тому, що був новий метод вивчення, власне, арабської мови. Якщо раніше йшло 6-7 років, коли вивчали арабську мову слоговим методом, то він через звуковий метод скоротив час навчання, і от в той час, що вивільнився, він був відданий для вивчення нових дисциплін, які робили випускників цих шкіл більш конкурентоздатними наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. А оцей рух за оновлення школи, він розвинувся далі взагалі в рух за оновлення всього життя мусульман і тюрків.
Одним із інструментів, який використовував Ісмаїл Гаспринський для модернізації своєї спільноти, був випуск газет. Кілька років домагався Ісмаїл Гаспринський, щоб йому дозволили влада Російської імперії видавати газету. Він навіть відкрив свою типографію в 1882 році. І нарешті 10 квітня, або за новим стилем 22 квітня 1883 року світ побачила газета «Терджеман Переводчик». Ця газета видавалася російською і кримсько-татарською мовою, точніше мовою, яку Гаспринський розповсюджував. Вона значною мірою була близька до південно-бережного кримсько-татарського діалекту, а також до османської мови, туди додавалися інші тюркські слова. І ця мова, вона була зрозуміла не лише в Криму, а в багатьох країнах, де проживали тюрки, в багатьох регіонах, і тому його газета, вона користувалася попитом у освіченої публіки тюрко-мусульманської, і в Надволжі, і на Кавказі, і в Центральній Азії, і матеріали з неї передруковувались навіть за кордоном від Єгипту до Індії. Ця газета, вона якраз проповідувала такі реформаторські ідеї, зокрема повагу до прав жінок, що було дуже важливо. І 20 років це була головна газета тюрків і мусульман у Російській імперії. Вона була не першою в Російській імперії, але вона зіграла величезну роль у просвіті тюрко-мусульманських народів Російської імперії, у їх консолідацію, вихованні інтелігенції цих народів. Загалом на початку ХХ століття Ісмаїла Гаспринського називали батьком російських мусульман. Це от на 20-річний ювілей цієї газети відбувалося святкування в Бахчисараї, де саме так чествували Ісмаїла Гаспринського. Оцей культурницький етап в розвитку національного руху, який почався з 80-х років і продовжився до Російської революції 1905-1907 року. Він, звісно, позначений насамперед впливом Ісмаїла Гаспринського, але в цей же період в Криму діяв Асан Нурі. І от якщо Гаспринський – це такий тип ліберального реформатора тюрко-мусульманського світу, то Асан Нурі – це тип кримсько-татарського революціонера. Теж дуже цікава біографія цієї людини. Він народився в Криму, був вивезений батьками до Стамбула, там навчався, середню, вищу освіту отримав, зробив кар'єру в апараті Османської порти, був в оточенні реформатора Османської імперії Мітхат Паші, брав участь в політичній боротьбі, змушений був залишити Османську імперію, от повернувся в Крим, і тут в Криму він займав більш радикальну політику, позицію, якщо Гаспринський намагався знайти компроміс з владою Російської імперії, діяв насамперед просвітницькими методами, реформаторськими методами, то Асан Нурі займав більш непримириму позицію до російського самодержавства, більш критично ставився до нього, заснував наприкінці 19 століття в 1898 році товариство Неджат, до складу якого ввійшли молоді, більш радикально налаштовані люди. Сам він виїхав з Криму в 1903 році, намагався забрати свою родину із Османської імперії, на жаль, захворів і помер. Але от цей революційний напрямок кримсько-татарського національного руху, він по-справжньому розгорнувся вже в період Російської революції 1905-1907 років. Тоді ми бачимо, як національний рух набирає поступово масовості. От ліберальна течія на чолі з Ісмаїлом Гаспринським звертається з петиціями
щодо реформи Таврійського магометанського духовного правління, щодо можливості обрання муфтія, щодо вирішення селянської проблеми їх обезземелення, освітніх проблем, з петиціями до Петрограду. Потім включається в рух російських мусульман, бере участь кримські делегації у 3 мусульманських з'їздах всеросійських. На одному з них Гаспринський головує. На цих з'їздах утворюється Всеросійський союз мусульман, Бютін Росіє, Ітіфак аль-Муслімін. І Гаспринський є одним з його лідерів і ідеологів. Але одночасно та молодь, яка виховалася завдяки Терджеману, новометодним школам, а вони на початку ХХ століття в Криму набирають популярності і ваги, вона йде далі і з'являється рух молодо-татар. Він не був до кінця організаційно оформлений, але він мав свою ідеологію. Його найбільш вагомим представником є Абдурешид Мідіїв, сам народжений на півночі Криму. Свою громадську політичну діяльність він робив в Карасу-Базарі, туди переїхав. Він якраз під час Російської революції стає міським головою Карасу-Базара, починає видавати газету «Ватан Хадімі», «Слуга вітчизни». І він, а також ті молоді кримські татари, які поділяли його ідеї, вони гуртуються в кількох кримських містах, і вони вже відрізняються ідеологією від Ісмаїла Гаспринського. От Асан Сабрі Айвазов, який був близьким до Асана Нурі, а потім став діячем якраз молодотатарського напрямку, він казав, що Гаспринський зробив великий внесок для мусульманського світу, але майже нічого не зробив для Криму. Так він загострено висловився. Ну, хіба що от відкрив він багато новометодних шкіл. І це було ознакою того, що от молодотатари, вони ставилися більш радикально до Російської імперії, більш критично ставилися до неї, готові були до політичної діяльності. В соціальному плані вони схилялися до аграрного соціалізму, оскільки на початку ХХ століття кримські татари ще більше втрачали землю, більшість кримсько-татарських селян були безземельними. І вони в своїй ідеології вони поєднували і належність до мусульманського, до тюркського світів, але вже особливий наголос вони стали робити на інтересах саме кримсько-татарського народу. Подібні процеси відбувалися і серед учнів кримських татар, студентів, які перебували в Османській імперії. В Османській імперії відбулася молода турецька революція в 1908 році, вона вплинула і на тих кримських татар, які там навчалися. Це була помітна група кримсько-татарської молоді. І саме цього року, 1908 року, виникає спочатку товариство кримських студентів Керим Талібі Джеміті і організація наступного року під назвою «Ватан». От першу організацію очолював Наман Челебіджи-хан, син мули, досить значного землевласника на півночі Криму, хоча він розірвав з ним стосунки, вважав, що його батько несправедливо ставиться до орендарів. Людина, яка була спрагла до знань, до громадської діяльності, і він очолив товариство кримських студентів. Але оскільки не всі в цьому товаристві готові були до політичної діяльності, то він утворив разом з однодумцями в 1909 році товариство «Ватан», яке мало на меті вже більш відверто визвольні цілі, боротьбу за політичні права кримських татар. Поступово діяльність цієї підпільної організації вона переносилась в Російську імперію, в Крим, в Одесу, де теж навчалася група кримсько-татарських студентів, зокрема в Новоросійському університеті. І це був
вже новий крок у розвитку національного руху. Загалом Наман Челебіджи-хан він продовжував розвивати кримськотатарську літературу. Ісмаїл Гаспринський, зокрема, був також важливою фігурою в плані становлення сучасної кримськотатарської літератури, автором романів, інших літературних творів кримськотатарських, дуже важливих. Наман Челебіджи-хан, він займався літературною діяльністю і, зокрема, вже під час Першої світової війни він написав вірш «Антен Кенмен», який на наступному історичному етапі стане гімном кримських татар і який ми знаємо до сьогоднішнього дня. Ще про один аспект діяльності кримських мусульман, кримських татар в Османській імперії скажу, що була утворена організація теж вже після Молодотурецької революції, Яшта-Талари Язилар, яка займалася оновленням кримськотатарської мови. Абібулла Адабаш, учасник цієї організації, він підкреслював пізніше, що головною метою цієї організації або важливою метою цієї організації було очищення кримськотатарської мови від османської. Це теж свідчило про формування модерної національної свідомості, про прагнення створити модерний літературний язик, як це відбувалось і в інших націй. Якщо підсумувати, бо час невблаганний, я бачу, що я вже його трошки перебираю, то оце довге 19 століття, яке розпочалося для кримських татар з періоду, з моменту анексії в 1783 році і продовжилось до 1917 року, то це було століттям значною мірою втрат і випробувань. Кримські татари зазнали драматичної, власне, трансформації всього способу життя після знищення кримськотатарської державності. В результаті російської колонізації вже на початку ХХ століття вони перетворилися на національну меншину. Якщо ще наприкінці 19 століття вони були відносною більшістю, це всеросійський перепис 1897 року показав, то на 17-й рік вони вже стали чисельною меншиною, хоча це корінний народ, але чисельною меншиною на території свого формування. Були колосальні втрати соціальні. Якщо на початку 19 століття кримськотатарські землевласники, селяни насамперед, вони мали десь 500-600 тисяч десятин землі, то на початок 20 століття в 4 рази зменшилась земельна власність у їх руках. Вакуфне майно, яке грало таку важливу суспільну, культурну роль в підтримці релігійних культурних організацій, воно зменшилось під впливом російської політики також з 300 тисяч десятин до менше 90 тисяч десятин, тобто в понад 3 рази. Колосальні еміграції, зміни взагалі середовища, в якому перебували кримські татари. Але ми побачили і те, що з другої половини 19 століття кримський татарський національний рух набирає ваги, розвертається, причому впливає на інші національні рухи, на середовище мусульман і тюрків Російської імперії, і не тільки завдяки діяльності Ісмаїла Гаспринського. Бахчисарай – формально провінційний центр, він набирає особливої ваги в тюрко-мусульманському світі завдяки діяльності кримськотатарських діячів. Культурницький період, який позначений був створенням і педагогічної літератури, і новометодних шкіл, і створенням нової кримськотатарської літератури, розвитком театру поступово кримськотатарського, появою професійних кримськотатарських художників, він переходить під час Російської революції, потім Молодотурецької революції вже у політичну фазу,
коли національний рух розділяється на дві течії: ліберально-демократичну і революційно-демократичну течію. І це загальні закономірності, як і у інших народів, тобто йде процес формування модерної етнонації, який набуде вже таких загальнонаціональних масштабів на наступному етапі історії у період війн і революцій. На цьому я поки що ставлю крапку і очікую на запитання. Так, дуже дякуємо пану Андрію за його цікаву і детальну лекцію. І я бачу, що в нас піднімаються руки із запитаннями. Пан Віталій Масненко, прошу дуже, пане Віталію. Добрий день, колеги. Чи добре чути? Так, вас чутно. Так. Ну, передовсім я хотів би подякувати пану Андрію. Справді цікава, змістовна лекція. І виникло в мене кілька питань, якщо можна. Дивіться, ви дуже епізодично згадали про Месуда Герая під час Кримської війни, про фактично невдалу місію його. То чи можливо детальніше, в чому там була причина, і чи це, власне, якась гра всередині там якихось політичних кіл самої Османської імперії, чи там справді ми вже мали якусь нову ситуацію в кримськотатарському соціумі, вони не мали якихось там сантиментів до династії Гераїв. І друге питання, воно може таке більш глобальне, як на вашу думку, чи можна проводити такі паралелі в розвитку кримськотатарського національного руху і українського, ну, враховуючи от ситуацію, власне, от цього довгого 19 століття і національного відродження цього часу? Дякую. Дякую, пану Віталію, за запитання. Месуд Герай, він дійсно колишній османський чиновник був, але от його поява в Криму, вона була більше пов'язана, наскільки я розумію, з підтримкою саме Франції. Вони його в цей момент підтримували, але дуже швидко відмовилися від, власне, його підтримки. Але сама поява в Євпаторії в зайнятій військами союзників, представника роду Гераїв, то вона на частину кримських татар, які проживали в околицях Євпаторії, які проживали взагалі на північно-західному Криму, вона до певної міри вплинула. Просто він недовго був в Криму, і тому самі союзники відмовилися його підтримати, і він повернувся на територію Османської імперії. Тому цей проєкт не був реалізований до кінця, і він не отримав однозначної підтримки в самому кримськотатарському соціумі в той момент. Щодо паралелей між українським національним рухом і кримськотатарським національним рухом, то справді вони досить такі яскраві. Кримські татари втратили свою державу в 1783 році, і майже одночасно залишки козацької державності були знищені на території Гетьманщини, потім Запорізької Січі і на Слобожанщині. Да, саме в той момент слобідські полки зникли і на Слобожанщині. Тобто ми можемо казати про певну синхронність у втраті держави у кримських татар, і у втраті тих елементів державності, які були в українців в той момент. Далі починається період етносоціальної кризи у кримських татар і в українців, який в середині 19 століття він поступово змінюється на процесі вже становлення модерної нації. І от як ключовим культурним діячем, таким культуртрегером в українському просторі є Тарас Григорович Шевченко, так у кримських татар, можна сказати, до певної міри аналогічно такою ключовою постаттю є Ісмаїл Гаспринський. Обидва національні рухи починають з культурницької фази в 19 столітті і на межі 19-20 століття поступово переходять в політичну фазу національні рухи.
І це спостерігається і у кримських татар, і в українців. Причому, як для кримських татар на початку ХХ століття були близькі ідеї національного визволення, аграрного соціалізму, так і подібні ідеї були поширені і серед українців. Цікаво, що під час Першої революції в Російській імперії 1905-1907 років виникають осередки Української партії соціалістів-революціонерів, яка потім буде найчисельнішою партією в Центральній Раді у 17-му році. І один з перших осередків він виникає в Сімферополі. І є спогади, підписані псевдонімом Зазубрень, учасника цієї організації, і де він згадує, що російські есери поставилися до українських есерів негативно, а кримськотатарські якраз революціонери поставилися позитивно. Так що були навіть прямі певні такі зв'язки на території Криму між українськими і кримськотатарськими революціонерами під час революції 1905-1907 років. Ну і далі ми побачимо вже в 17-му році наступні паралелі, коли виникнуть у обох народів органи революційної демократії, які фактично стають органами національного самоврядування, а потім в українців на цій базі виникає і форма державності, і також кримськотатарський національний рух буде прагнути проголосити свою форму державності, хоча це не вдалося в силу певних обставин, але це вже предмет розмови наступної лекції. Угу. Да, дуже дякую. Але дивіться, мені здається, тут можна ще продовжити паралелі навіть в якому аспекті. Якщо, наприклад, для українського руху Галичина виступала таким своєрідним П'ємонтом в межах Австро-Угорської імперії, очевидно, для кримськотатарського руху кримськотатарська діаспора в Османській імперії. Тут теж можуть бути такі паралелі, як на мене. Та дякую. Ну, я би уточнив, що не стільки діаспора, хоча по часті діаспора, скільки сама можливість в Стамбулі проводити відносно вільно самоорганізацію кримськотатарської молодої еліти, майбутньої еліти, да, кримськотатарських студентів, учнів, да, вона давала можливість реалізовувати і культурницькі, і навіть політичні проекти, які, власне, там і розвивалися на початку ХХ століття. Дякую вам за питання. Дякую. Чи є ще Дякую. питання у нас? Так, ми ще маємо питання у чаті. Тут є багато подяк вам за лекцію, пане Андрію. Є питання таке. Скажіть, будь ласка, якщо це відомо, яким було становище кримських караїмів та кримчаків у ті роки? Ну, йдеться, я думаю, власне, про цей період, про це Чорне століття, яке ви розповіли. Кримські караїми і кримські кримчаки, вони знаходилися під загрозою, що до них буде ставлення як, власне, до євреїв. Ми пам'ятаємо, що наприкінці 18 століття, після поділів Польщі, коли значна частина земель колишньої Речі Посполитої опинилася в Російській імперії, була запроваджена з ініціативи, власне, московського купецтва, які відчували, мабуть, загрозу конкуренції з боку єврейських підприємців, була запроваджена смуга осілості і введені інші обмеження для представників іудейського віросповідання. І кримчаки, власне, підпали під обмеження, пов'язані із іншими іудеями, оскільки кримчаки сповідують іудейську віру, а караїми, побоюючись такої участі, вони активно включилися у переговорний процес, якщо так можна висловитися, у спілкуванні з представниками Російської імперії і доводили, що вони не є, власне, іудеями, і тому їх ці обмеження не мають стосуватися, що зрештою караїмам і вдалося. Тобто вони в 19 столітті розвивали ідеологію, що вони представники окремого тюркського етносу,
Або були інші версії, що наприкінці 19 століття один з власне лідерів караїмського народу, який сам народився в Луцьку, але повернувся до Криму і жив в Чуфут-Калі, Авраам Фіркович, він розвивав теорії і деякі інші караїми, що вони прийшли в Крим як якесь коліно Ізраїлеве раніше до того, як розіп'яли Ісуса Христа. Ну, як би то не було, але була різниця у статусі караїмів і кримчаків в 19 столітті. Караїмам, власне, вдалося уникнути оцих дискримінаційних заходів, і їх спільнота, власне, мала своє теж духовне правління одесько-кримське, і мала значну частину представників підприємницької верстви. Власне, народ був малочисельним, але в руках караїмських підприємств знаходилася левова частка торгівлі тютюнем у всій Російській імперії. Я от коли йшов на нашу сьогоднішню зустріч, проходив Караїмську кінасу, побудовану Городецьким у Києві, якраз на гроші одного з братів підприємців, які займалися торгівлею тютюном у Києві і загалом у Російській імперії. Ясно, дякую. Дякую. Пані Ірина Петриченко, прошу вас питання. Мікрофон, будь ласка, світіть. Пане Андрію, дякую за лекцію. Ми її слухаємо вже не в перший раз. Ви у нас були запрошеним гостем в Національному університеті Чернігівський колегіум. Читали цю лекцію для наших студентів, за що дякую. І у мене таке питання. Як ви правильно відзначили, нищення залишків автономії Української козацької держави і, власне, знищення держави кримських татар, воно співпадає у часі. І методи, які використовувала російська влада для нейтралізації позиції еліти, що в Українській козацькій державі, що в Кримському ханстві, вони були подібними. Це пожалування дворянських звань, роздача посад, податкові пільги і таке інше. І в козацькій державі ми фактично бачили те, що в більшості своїй козацька старшина не стала чинити організованого якогось опору тим нововведенням, які здійснювала російська влада на українських землях в 80-х роках 18 століття, коли нищила українську державу. По суті, оці подачки російської влади у вигляді дворянства, податків, посад і так далі, вони спрацювали і забезпечили цю лояльність. Скажіть, будь ласка, кримсько-татарська знать от на етапі оцих процесів знищення української держави, вибачте, кримсько-татарської держави, якою її була позиція в цих питаннях? Чи були спроби якось чинити організований опір? Я усвідомлюю, що Крим був наводнений російськими військами, і це багато чого визначало. Але все ж таки, якою була позиція кримсько-татарської знаті в цих процесах? Дякую. Сам момент анексії, він прийшовся на час після російсько-турецької війни, після хвилі повстань, пов'язаних, зокрема, з виступами проти російського ставленника Шахін-Гірая. І вже в результаті цих подій значною мірою знать була послаблена. І прихід дуже серйозної військової сили російської, він не давав можливості розгорнути такий дуже широкий спротив, хоча я згадував, да, що, наприклад, Бахадир Гірай, він вів партизанську боротьбу з 1783 року, коли він вирвався із російського полону, опинився на Кавказі, і він спирався на своїх підданих, власне, на Північному Кавказі, на абазинів, на нагайців, і до 1789 року він таку боротьбу проти Російської імперії проводив.
На території самого Криму були люди, які відмовлялися від прийняття присяги російської імператриці. Під час приїзду Єкатерини II в Крим, оцього вояжу політико-дипломатичного, то в її карету підкидали листи з проханнями дозволити виїзд якраз привілейованим з представникам привілейованого стану колишнього Кримського ханства. Вона сприйняла негативно ці прохання. Є інформація, що після того кілька тисяч людей було виселено з Криму, позбавлено свого майна. Але значна частина якраз родової аристократії, тобто це мірзи, беї, тобто, вони отримали права російського дворянства, отримали ці привілеї, можливість робити певну кар'єру, якщо буде якби прийняти правила гри в Російській імперії, і тому активного спротиву не чинило. Ті з представників родової аристократії, які не хотіли реалізації якраз от такого шляху, вони були змушені виїжджати за межі Криму. Ми знаємо, що в Криму не лишилося представників династії Гіраїв взагалі, і виїхали, зокрема, під час першої хвилі імміграції кінця 18 століття дуже значна частина кримсько-татарської знаті. Тобто, от якби Російській імперії в цьому сенсі вдалося позбавитися від активного елементу, а інших або взяти під контроль, або перетягнути на свій бік завдяки якраз тому, про що ви казали, посади, звання і можливості робити кар'єру. Дуже дякую. Дуже дякую за питання. Дякую за лекцію, пану Андрію. Дякуємо за питання. Я думаю, ми будемо завершувати, оскільки ми працюємо вже 1,5 години. Я хочу вам, дорогі друзі, нагадати ось що. У нас наступна лекція буде у четвер, теж о 6 годині, під назвою «Релігійна традиція кримсько-татарського народу. Поєднання культурних, духовних практик і суспільних цінностей». І лектор наш Мухаммад Мамутов, імам міста Чернівці, заступник муфтія Духовного управління мусульман України УММА. Приєднуйтеся, будь ласка, у четвер о 18 годині. Було багато мені запитів і листів, коли будуть записи, оприлюднені попередніх лекцій. Зараз працюють технічні працівники над тими записами, і ми сподіваємося, що на наступному тижні ми вже зможемо вам повідомити, поділитися адресою, і ви зможете прослухати усі попередні лекції в записі, а також приходити на наші наступні лекції, які триватимуть до кінця вересня.